як замучив і набрид оцей зв'язок через екран. Але саме сьогодні я знову звертаюся через екран до Роксоланочки, Санчитос до тебе і Женечка до тебе. У мене все добре, живий, здоровий, мочимо орків, рухаємося вперед, не віддаємо ні метра української землі і не віддамо. Повернемось додому з перемогою. Дякую за тепло, за переживання і найбільше за молитву. Моя Ніколька, мій всесвіт, мій три в одному, щастя, любов і життя. Якби ти знала, як я тебе люблю, мене немає слів, щоб передати ці почуття. Я дуже дякую, що ти в мене саме така. Ти дуже відповідальна, ти дуже самостійна. Ти та дитина, якою я дуже пишаюся. Я люблю тебе, донечко. Ну, Волинськ, сім'я, всі, кого знаю, знайомі. Ждіть нас перемоги, ми скоро будемо вдома. Все буде файно. Хочеться передати привіт всім, хто мене знає, моєму місту, дружині, сім'ї. Зі мною все добре, настрій піднесений. Все буде Україна.